Время новостей Донбасса у студии Сергій Грунов и Гуляна Шумило. И с мовою жестів вітаємо вас сьогодні у випуску. У Мирнограді палала покинута будівля обчислювального центру. Чи є постраждалі та через що загорілося? 5 років тому у Краматорську обстріляли з реактивної системи залпового вогню «Смерч», як згадують той день очевидці. Нетверезі водії – топ-5 причин, через які стаються аварії, як часто автівками керують шофери на підпитку та що їм за це загрожує. Масштабна пожежа в центрі Мирнограда. Понад 5 годин горіла занедбана будівля колишнього обчислювального центру. Чи є постраждалі? Та як боролися з вогнем рятувальники з місця подій, розкаже Олена Оспенська. Будівля на вулиці Соборній у Мирнограді зайнялася надвечір. Полум'я за лічені хвилини охопило 2 поверхи та дах приміщення. Пожежа в центрі міста налякала місцевих. Видели аж на квартале на западном горело, стреляло. Освещало полгорода. Ну, это ж как под шифером вся крыша, это дерево. Палки, доски, толь, рубероид, это все горело. Вогонь ледь не перекинувся на сусідні будинки, проте розповсюдитися полум'ю не дали рятувальники. Їх на місце події прибуло аж 40. Загорання могло перекинутися на будівлю юстиції. Пожежа тривала близько 5 годин. Зараз проводиться розбір конструкцій. Загасили пожежу вночі та димить і досі. Вигорело 1200 квадратів покрівлі та перекриття. Раніше тут був обчислювальний центр, розповідають містяни, та вже кілька років будівля стояла порожньою. Тут бомжи, наркомани жили. Магазин тут був внизу, з тої сторони. Все посвіжали. У міській раді нам повідомили, занедбана будова на балансі фонду Держмайна України. Підпал чи самозаймання, що стало причиною пожежі, з'ясовують правоохоронці. В результаті пожежі ніхто не постраждав. Наразі встановлюються причини цієї пожежі та сума збитку. Тим часом надзвичайники продовжують працювати на згарищі, розбирають простінки і завали зруйнованої будівлі. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». Водоспад окропу з висоти 4-поверхової будівлі в Сєвєродонецьку. Після пориву теплотраси в оселі стали повертати опалення, та мережа не витримала. В одному з будинків лопнули труби, і гаряча вода полилася зі стель. Як ліквідують наслідки аварії, бачили мої колеги з Луганщини. Ранок вихідного дня для мешканців під'їзду почався шоковим душем. Хто спав, хто снідав, люди оговтатися не встигли, як на голови звідусіль полив водоспад. Мешканці 12 квартир були змушені покинути своє житло. Це ріка була, розумієте? Воно все промокло. Всі стіни, всі потолки, все. Ну, кошмар. Підлога здулася, техніка заіскрилася. Якщо я включена, в будь-якому випадку, ну, згорить, якщо воно висохне, я навіть не знаю, буде воно працювати чи ні. Мебель вся пострадала. Власниця квартири на верхньому поверсі, де у стіні розірвало трубу, каже, неодноразово зверталася до комунальників, аби вони полагодили систему опалення. Та марно. У день аварії на прохання жінки теж вчасно не відреагували. Якщо б її оперативно виключили в течение 15-20 минут, то такого пощерба не було б. А це оселя поверхом нижче, саме під поривом. Тут сухим не лишилося нічого. Олена Переселенка живе з літньою матір'ю. Спочатку втратила житло в Луганську, а тепер ще й усі речі. Слышим труби, як загурчать, ми опішали, не знаємо, що робити. Сначала ж вигрібати це все. Куди вигрібати, хоч вигрібай, хоч не вигрібай. Я навіть взагалі не знаю. У вогких квартирах мешканці сидять уже третій день. Потерпіть. Я діла то, що тут не живу, живе тут мій папа, який лежить паралізований, якому необхідний очі світ, тому що він лежить на протиопролежньому матрасі, який питається від електричества.
Частина квартир у будинку і досі без електрики. У 10-градусний мороз рятувальники намагаються просушити оселі та цілодобово надають допомогу. Особовий склад в кількості 5 чоловік прибув, провів обігрів за допомогою французького обладнання, це електропушки у нас, які працюють на дизельному паливі, та від електрогенераторів. Роботи будемо проводити до того періоду часу, поки не висушимо і не закінчимо роботи по даній ситуації. Постраждалим передали теплі речі та матраци. Щоправда, останні люди вимушені класти усе одно на мокру підлогу. Проблема в тому, що на державному підприємстві произошла аварія. В результате последствий мы получили вот это. И теперь мы выгребаем то, что произошло там. Смотрим то, что пострадало, то есть посмотрим по месту сейчас. По каждой квартире описываем, полностью акты составляем. Ще минулого четверга частина міста залишилася без опалення через порив на теплоцентралі. Усе планували полагодити за добу, та воду з труб не зливали. Але повернення опалення розтягнулося на 3 дні. Як наслідок, низка нових поривів по місту. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас». 5-та річниця трагедії в Краматорську. 10 лютого місто обстріляли ракетами смерчу, поранені та загиблі лежали просто небо. Сьогодні в місті провели мітинги, а наші кореспонденти разом із місцевими жителями пригадали, як все відбувалося. Після обстрілів тролейбусної зупинки в Донецьку, пропускного пункту Волновасі та мікрорайону Східний у Маріуполі в 2015 році хвиля жахливих терактів докотилася і до Краматорська. Десятки ракет із системи залпового вогню «Смерч» розірвалися на території місцевого аеродрому і в центрі міста. Внаслідок обстрілу постраждали понад 60 військових і цивільних, 17 разів загинули. Їхню пам'ять шанували сьогодні хвилиною мовчання. Усього по Краматорську ворог випустив 32 ракети калібром 300 міліметрів. Кожна несла в собі касетний заряд. Вони розірвалися за півметра до землі. Загиблі та поранені лежали просто неба. Була перерва, я сиділа на робочому місці, був якийсь гул. Але ми не зразу зрозуміли, але потім вийшли, подивилися на вулицю, побачили останки цих ракет. Зразу почалася паніка, люди почали розповідати, показувати фотографії. Квіти поклали до закладного каменю, де вже 5 років планують побудувати каплицю в пам'ять про загиблих військових і цивільних жителів. Єдиний монумент на згадку про той обстріл зробили активісти та волонтери. Вони встановили споруду на місці падіння однієї з ракет. Однак міська влада перенесла її до військової частини. Там сьогодні воїни-десантники також провели мітинг-реквієм. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». На передовій не вщухають обстріли. За добу їх було 9. Противник вкотре використав заборонені міномети, а також гранатомети різних систем, кулемети та стрілецьку зброю. Під вогнем Лебединське, Старогнатівка, Новолуганське, Новозванівка та Оріхове. Один український військовий поранений. Хильнув зайвого та сів за кермо. Нетверезі водії в топ-5 причин, через які стаються аварії. Як часто автівками керують шофери на підпитку та що їм за це загрожує? Роман за кермом уже 10 років. Не приховує, було й таке, що їздив на підпитку. Тепер розуміє, добре, що в тій ситуації ніхто не постраждав. Розуміє, що це неправомірне дія. І стараюсь планувати зарані, і тому виїжджати на таксі, або виїжджати на таксі, ставляти машину вдома. А пані Юлія називає себе тверезим водієм. Вона не зловживає за кермом, вважає це злочином, за який треба суворо карати. Мені кажется, треба права пожизненно забирати. А не так, що там на срок какой-то. Є водители неадекватные. Особенно я хоть і сама женщина, но я женщин боюсь очень сильно. Просто сколько раз сталкивалась, это, я не знаю, за що там права куплені, не куплені, подарені. Та на такому регулярно ловлять порушників. Від початку року затримали 69 водіїв, які хильнули зайвого перед тим, як сісти за кермо. 1,4. Який результат? 44.
4,5 проміли – це рекордна кількість алкоголю в крові, яку зафіксували патрульні у Маріуполі. Така цифра може з'явитися на драгері, якщо випити десь дві пляшки віски. Показник у 5 проміли – це вже коматозний стан. Якщо ви настільки перебрали зі спиртним, то за кермо можна сісти щонайменше через 30 годин після гучного застілля. Покарання нетверезим водіям обирає суд. Штраф сягає 10 200 гривень плюс позбавлення права керування судом на строком на 1 рік. Якщо ж водій повторно сідає за кермо, вже маючи рішення суду, штраф сягає 20 400 гривень та позбавлення права керуванням строком до 3 років або ж адміністративний арешт. Та патрульні наголошують, гроші та права – це дрібниці. Поїздки під шофе можуть скінчитися трагедією як для водія, так і для тих, хто трапиться йому на шляху. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». У стані ремонту пологовий в Костянтинівці вже другий рік приводять до ладу. Чи заважає це лікарям і породіллям? І чому роботи затягуються? Розбирався Олексій Куделя. Із квітами та повітряними кульками зустрічають Олену з новонародженим. Породіллю виписують з пологового. Всі складнощі позаду, тож лікарям від дівчини лише подяка. Все дуже добре, вполне. Все устроїло. Тепло і дуже все добре. Медики кажуть, лише віднедавна всередині стало так тепло, що хоч у футболках ходи. Тут провели повну термомодернізацію від підвалу до покрівлі. Також відремонтували приміщення та закупили нове обладнання. Однак лише в половині будівлі. Іншої досі лагодять. Через це трохи затісно. Тут временно знаходиться палата інтенсивної терапії для новорожденних. Взагалі вона по плану у нас знаходиться на 3-му поверсі, де відбувається зараз ремонтні роботи. І там вже на 3-му поверсі у нас буде палата інтенсивної терапії для беременних і послеродових жінок. Це не дуже зручно, визнають у адміністрації лікарні. Однак заради капітального ремонту, якого тут не бачили за весь час існування закладу, готові потерпіти. Свої складності, звісно, ви там є. Може, недостатньо в чомусь площаді, може, якась скученість небольша. Але ми зробили перегородки часові в коридорах. Пиль, будівельний мусор не потрапляє. У нас є ізольовані входи-виходи. Закінчити ремонт мали ще в грудні, втім роботи затягнулися. Проєкт коригували, бо замовники забули включити до нього пожежну сигналізацію. Вартість робіт – 48 мільйонів гривень. Будівельники розповідають, працюють без простоїв і на початку весни здадуть готовий об'єкт. Замінена електрика, замінена сантехніка, були поштукатурені стіни, пошпакльовано, покрашено. Зроблені потолки у нас, зроблено отоплення, нові батареї. Роботи залишилося немного, процентів на 25, якщо в процентному еквіваленті. Тобто йдемо до фіналу. Це б могло затягнутися на більший строк, адже фінансується ремонт пологового з Державного фонду регіонального розвитку. Гроші надійдуть підрядникам лише влітку, тож поки будуть за власні оборотні кошти. А активісти наполягають, на Донбасі варто створити регіональний фонд. Тоді й гроші надходитимуть швидше, та інфраструктурні проекти не затягуватимуться на роки. Що мішає зробити спеціалізовані фонди, регіональні фонди, які будуть фінансуватися непосередньо з госбюджету, на рішення вот таких вот вопросов, по несколько другой процедуре, более ускоренной. Не можешь ждать роддом, получения оборудования и окончания ремонта еще 7 месяцев. Хоч і ремонтують медзаклад у борг, відкрити оновлену будівлю в березні не вийде. Бо аби закупити устаткування, теж треба чекати на кошти від держави. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас». Близько 5 000 дітей щорічно в Україні народжуються із вадами серця. Третина з них потребує термінового хірургічного втручання. Для врятування життя 5-місячної Міланки з Донецької області потрібен був дороговартісний імплант. Саме його ціна могла завадити операції. Який вихід знайшла родина дівчинки? Конечно, она различает, где мама, где, ой, где бабушки, где дедушки. Мамине тепло та мамин голос зараз для Мілани – це цілий світ. Їй подобається, що воно різноцвітне, да, доча? Різноцвітне. Малятку лише 5 місяців. Дівчинка народилась трохи раніше за термін, але без ускладнень. Ребенок і рождення ребенка – це щастя. Щастя для сім'ї, щастя для батьків. Мечтаєш про те, щоб твій дитина тільки був здоров.
Перший місяць так і жили. Не підозрювали, що є проблеми зі здоров'ям дитини, але згодом лікарі виявили у дівчинки ваду серця, завелику для її віку. Ми настільки були шокіровані, ми ніколи не думали, що нас це коснеться. 6 міліметрів – така протока впливає в першу чергу на роботу серця та легенів. Ти не знаєш, що робити в першу чергу. Ти не знаєш, куди біжати. Ти не знаєш, куди йти, і ти не знаєш, що буде далі. І це найстрашніше. Аліна каже, надію покладали на фонд Ахметова. Саме там і відгукнулись. Відреагували швидко та операцію провели у стислий термін. Труднее всего, наверное, было, когда ее уже начали оперировать. Это самое страшное, что будет и как все пройдет. На цій ангіографії видно, ділянки з легенями дівчинки надто темні. Це означає, що там надлишкова рідина. Легені отримують крові через цю бетелеву протоку вдвічі, а то й втричі більше, ніж мають отримувати. Виникає легенева гіпертензія, яка може призвести до незворотніх навіть наслідків. Але все проходить успішно, та оклюдер закриває цю проблему. Дякую фонду Рената Ахметова за те, що він допомагає дітям, допомагає сім'ям і дає щасливу життя і здорове сердечко. Нужні такі програми, нужні такі фонди, щоб допомагати їх сім'ям, щоб допомагати їм обрести здоровий образ життя. Фонд Рената Ахметова допомагає дітям із вадами серця з 2013 року. В рамках проекта «Ренат Ахметов детям здоровое сердце» проведено уже 119 операций по установке импланта оклюдера. Сегодня помощь могут получить дети до 18 лет из малозащищенных категорий с регистрацией в Донецкой и Луганской областях. Тепер серце у дитини здорове, а у мами спокійне. Аліна впевнена, кожен день для її донечки буде радісним. Я впевнена, що у нас все буде добре, що ми будемо здорові. Щасливе і все буде прекрасно. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Артем Коробецький, Валерій Савицький для телеканалу «Донбас». І на цьому наш випуск підійшов до завершення. На все добре.